123 родини стали власниками нових квартир. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вдруге переміг Кривий Ріг. Доброго вечора, в ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. Двадцять три родини сьогодні стали власниками квартир у будинку за адресою вулиця Архітектора Старова, 14В. Будинок побудований за програмою забезпечення молоді житлом. Миколаїв, що стосується, наприклад, виділення бюджетних грошей для програм по доступному житлу, є вторим містом в Україні. Першим є Харків. Але бюджет міста Харкова, ну, представте собі, раз в 10 більше нашого. Тринадцять квартир отримують учасники антитерористичної операції та внутрішньопереміщені особи. 36-річна Тетяна Авраменко у 2014 році покинула свою домівку у Донецьку та переїхала до Миколаєва. 4 роки жила у орендованій квартирі. Сьогодні отримала ключі від власної, однокімнатної. Настав той щасливий день, момент, як його назвати, коли ми стали прямо повноцінними мешканцями цього міста. І вже це моя нова домівка, хоча не мала надії, що вона буде, але зараз це, мабуть, найщасливіший день в житті – отримати нову оселю, отримати свої квадратні метри. Подавали заявку як переселенці з дитиною, ставали в чергу. І коли вже розпочалось будівництво, ми заключили договір з Миколаєвом молодьбуттю, з міською радою про наше пільгове кредитування і на отримання цього житла. Жінка стояла у черзі за житлом 2 роки, обрала однокімнатну квартиру на 2-му поверсі. Ділиться планами. Тут у нас коридор, тут буде ванна кімната, тут вбиральня, тут буде кухня, сподіваюся, будемо тут готувати смачні обіди. Усього в будинку 126 квартир. Квартири різного типу. Ми, проєктуючи цей будинок, передбачали, що була можливість у родини вибрати ту квартиру, яка їм зручніше, яка більше підходить. У нас 3 поверхи однокімнатні квартири різної площі, це 39 квадратів, 45 квадратів, 53 квадрати однокімнатні. А з 4-го поверху по 9-й у нас 2- і 3-кімнатні квартири площею 63 і 83 квадрати. Програма будівництва доступного житла передбачає якраз компенсацію таким категоріям, як учасники АТО, внутрішні переселенці 50 на 50 від нормативної вартості житла. А інші категорії 30 на 70. Тобто 30% вони отримують компенсацію. Отримала житло і родина Тищенків. Лілія та Леонід 4 роки винаймали квартиру. Після народження доньки Поліни подали заявку на отримання квартири за програмою будівництва доступного житла. Ми отримали квартиру за програмою молодіжного кредитування на 22 роки з урахуванням віку нашого. Відповідно до цієї програми внесок 3% плюс добровільний внесок, який з урахуванням платоспроможності. І ось нам розрахували суму, яку ми будемо платити протягом 22 років. Це той максимальний строк, на який ми могли взяти. У квартирі 3 кімнати. В одній з них зроблять дитячу. Ліжечко ми будемо ставити отут, ну, іграшки, і це буде, я не знаю, наверное, так як у нас з дівчинками, якесь із зеркало поцепимо, так як вона гарна і любить на себе дивитися, любить приміряти дуже багато взуття, і не тільки свого, а вже. Да, також, ну, ігрова площадка якась буде. Будинок на вулиці Архітектора Старова будували 3 роки. Тепер мешканці мають оформити право власності та створити ОСББ. Їм увімкнуть електроенергію та газопостачання. З 2000 року в рамках програми «Доступне житло» в експлуатацію здали 20 будинків. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зіграв 2-й матч з представниками вищої ліги «Кривим Рогом». 2-га зустріч відбулася у рамках цьогорічного розіграшу Кубка України. Стартовий відрізок першої чверті 0-7 на користь гостей.
Протягом першої чверті криворіжці тримали перевагу, але за півхвилини до кінця чверті миколаївці виграли першу десятихвилинку – 22-17. Господарі закінчили першу половину зустрічі з рахунком 42-29 на свою користь. У третій чверті криворіжці скоротили своє відставання 63-53 після третьої десятихвилинки. В останній чверті за 3 хвилини до кінця зустрічі гості вийшли вперед – 69-71. Втім, перевагу не втримали, і господарі завершили матч з перемогою 84-80 на свою користь і вийшли до чвертьфіналу Кубку України. Найрезультативнішим гравцем матчу став Квентін Петерсон, який назбирав 31 очко. Тренер гостей Сергій Корабльов каже, сьогодні він задоволений грою команди. Сьогодні дійсно приємно, якби і за команду було. Сьогодні дійсно приємно, якби і за команду було. Шанс був навіть перемогти, я так думаю. Так, відіграти ці 36 або 37 очок, які програли вдома, було складно. Але хоча б повинні були гідно зіграти і показати нашим вболівальникам, які вболівають за нас, що ми дійсно, ця домашня гра була великим винятком. Тренер МБК Миколаїв каже, незважаючи на перемогу, команда не грала якісно. Деякі наші гравці дуже невпевнено зіграли в захисті, дуже невпевнено. Ми, мабуть, пропустили декілька швидких проривів суперника. І гравці Кривбасу почули кров, і було легко грати потім. Ну, але ми не дуже якісно перестроїлись, і качелі були до кінця гри. МБК Миколаїв зіграє в одній четвертій фіналу Кубку України з переможцем пари «Київбаскет» «Черкаські Мавпи». Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Наступний випуск новин о 19:00. Побачимось.